Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Олександра Мотузяника, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Усім доброго дня. До вашої уваги пропонується огляд основних подій, що відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Отже, Луганський напрямок. Вчора бойові дії там велися між 20 і 23 годинами. Противник порушив режим тиші у станиці Луганській та в районі населеного пункту Кримське. І другий обстріл ворог використовував міномети. Донецький напрямок. Достатньо неспокійною вчора обстановка була в Авдіївці. Ворожі обстріли там почалися ще до світанку, продовжилися в день і посилилися в кінці дня. Противник вів вогонь одразу з двох різних напрямків. Важке озброєння при цьому не застосовувалося, але зазначимо, що українські війська були змушені в окремих випадках відкривати вогонь у відповідь. І також окупанти порушили режим тиші в Пісках. Це сталося вранці, і при цьому ворог також застосовував мінометний вогонь. На інших ділянках Донецького напрямку вчора було відносно спокійно. Всього ж минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 8 ворожих збройних провокацій. Маріупольський напрямок. Бойові дії велися лише в Широкіному. Противник порушував режим тиші тричі. Двічі в світлу пору доби і один раз із настанням вечірніх сутінків. Тож за добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах Збройних сил України немає. Двоє військовослужбовців сил антитерористичної операції дістали поранення і травмування. Цей інцидент стався на Маріупольському напрямку внаслідок підриву машини розмінування з екіпажем на міні. І стан поранених військовослужбовців наразі задовільний. На Одещині тривають навчання підрозділів територіальної оборони. Офіцери, сержанти та солдати запасу під керівництвом інструкторів виконують практичні стрільби з різних видів стрілецької зброї, отримують досвід несення служби на блокпостах та удосконалюють свої знання і навички з інженерної, тактичної підготовки та первинної медичної допомоги. І аналогічні навчання резервістів відбуваються також і в інших регіонах України. А тим часом на Луганщині на одному з полігонів підрозділи сил антитерористичної операції відпрацьовують тактику дій та влучність стрільби. І цікавим є той факт, що вчора кращими у стрільбі з індивідуальної зброї були жінки-військовослужбовці, які під час змагань за кожен бал вчергове довели свою професійність та волю до перемоги. А у навчальному центрі Національної гвардії України у Золочеві тривають збори військових капеланів. Військові священники беруть участь у заняттях з тактичної медицини разом з інструкторами. Заняття триватимуть до 8 липня, і після закінчення зборів кожен військовий капелан отримає сертифікат навчального центру Національної гвардії України. Через контрольно-перепускний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке на виїзд до неконтрольованої території прослідувало 11 вантажних автомобілів, які перевозили продукти харчування, будівельні матеріали, гігієнічні набори загальною масою майже 193 тонни. Ця допомога надійшла від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Днями президент України Петро Порошенко нагородив визволителів Слов'янська державними нагородами за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Орденом Богдана Хмельницького нагороджено 5 українських воїнів, орденом за мужність 7 бійців і також 2 військовослужбовців нагороджені медаллю за військову службу Україні. І, зокрема, орденом за мужність було нагороджено старшого солдата Михайла Вендичанського, навідника оператора 24-ї окремої механізованої бригади, який, знаходячись на башті одного з БМП-2, прицільним вогнем гармати знищив розрахунок ворожого міномету,
який ввів вогонь по підрозділах Збройних сил України і тим самим забезпечив успішне виконання бойового завдання з визволення селища Хрещувати, що на Луганщині. Друзі, поки що це вся інформація. Чи буде запитання, уточнення? Шановні колеги, якщо запитань немає, тоді на цьому вам дякуємо і будемо завершувати. Дякую за увагу. На все добре.